У Дніпрі капітально ремонтують дощовий колектор. В мерії кажуть, це має позбавити середмістя від підтоплень після дощів. Роботи розпочали на початку вересня на перехресті Січеславської набережної та вулиці Коцюбинського. Що вже зроблено протягом місяця, бачила знімальна група «Відкритого». Зливовий колектор, який не здатен впоратись з потоком опадів – основна причина підтоплень серед місця Дніпра. І як наслідок заторів, вважає місцевий мешканець Сергій. Тому перекриття частини набережної через ремонт дощоприймача вважає незручностями, які можна перетерпіти. Головне, каже, ліквідувати проблему. Так, часто дуже я їжджу на машині, і коли сильні дожди, дуже великі лужи, і дійсно машину тяжело вести, пробки, затори, ну і так далі. Самі розумієте. Зливовий колектор, що на набережні, побудували ще у 50-ті роки минулого століття. Тодішній проєкт передбачав прокладання однієї труби діаметром 1200 міліметрів, а проклали 800 міліметрів. Через це дощова вода, яка потрапляє в ливнівки та має стікати в річку Дніпро, затримується. Наразі підрядники прокладають 4 труби діаметром по 1000 міліметрів. Все для кращої роботи головного колектора міста. Сложності є в тому, що при вскрытии, при производстве работ мы обнаружили бетонные стены, которые надо демонтировать. Сейчас производится демонтаж этих бетонных оснований, которые заложены в набережную, для того, чтобы потом можно было уложить новые трубы для выпуска дренажных труб. Крім монтування нових 4 труб зливової каналізації, облаштують опалубку, встановлять нові елементи кріплення безпосередньо для колекторів. Цю ділянку набережної відкриють для пішоходів після благоустрою території. Обіцяють нові дерева, газон та тротуар. Это реально позволит разгрузить все существующие сети и реально будет нормальный выпуск. Я думаю, что проблема с застоем воды в районе нового моста и в некоторой центральной части города будет решена, поскольку у нас сейчас ливневые системы и все коллектора в приоритете. Стоимость работ составляет 21 миллион гривен. Завершити всі роботи на Січеславській набережній підрядники планують до кінця 2021 року. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».